В Ужгороді 21 грудня прийняли рішення встановити тарифи на використання майданчиків для платного паркування авто. Потреба в цьому була давно, зазначає міський голова. Багато вже очікувань було від нас щодо запровадження саме в нашому місті платного паркування, тому що бачимо, центральна частина міста, інколи буває, що неможливо навіть перепаркуватися, бо всюди стоять автомобілі. Ми прийняли рішення, щоб запровадити платне паркування, і ми це починаємо саме з центральної частини міста. Це вулиця Федниця, площа Курятовича, площа Петрифі і вулиця Льва Толстого. Зараз перша черга – це 165 паркомісць. Платне паркування передбачено для площі Курятовича та Шандора Петрифі, вулиці Олександра Феденця та Льва Толстого. Місця для платного паркування будуть визначені окремо. Зараз перша черга – це 165 паркомісць. І наші управління економіки провели моніторинг цін в інших обласних центрах і опрацювали це питання і вийшли на ціну 25 гривень за годину паркування. От у цих місцях, що я розповів, десь в першій половині січня, значить, ці платні паркування в нашому місті запрацюють. Зараз триває робота над облаштуванням паркомісць. Зокрема, встановлюють термінал для оплати паркування. Зараз триває там монтаж обладнання для того, щоб це все було в безготівковій формі, щоб можна було взяти цей талончик, його там покласти на панельку в транспортному засобі, щоб контролери, що є сплата в певні години, щоб не було порушень. Це в першу чергу буде і поповнення саме міського бюджету нашої громади. Ціна за годину на паркування одного автомобіля становитиме 25 гривень. Ужгородці таку новину сприймають по-різному. В цілому я відношусь до цього позитивно. Я думаю, що 25 гривень – це трошки дороговато, звісно. Але я вважаю, що парковки мають бути платними, оскільки цей транспорт занадто щільно затуляє все. І пройти, і проїхати дуже важко. Тому треба оптимізувати ці стоянки, парковки, зробити їх доступними, і оптимізувати місце під них. Негативно. Тому що і так всі мажори будуть ставати, там не будуть платити, паркочки будуть мати там всякі проблеми і так далі. Якщо вони упорядочать тут все, це класно буде. Початок роботи платної парковки заплановано на початок січня 2023 року.